Ситуація в Україні у зв'язку із подіями у Криму та східних областях напружена. У ЗМІ раз по раз повідомляють про те, що біля воєнкоматів по всій країні вишикуються черги добровольців. А в Олександрії ширяться чутки про мобілізацію. Будь-яка мобілізація, загальна чи часткова, в державі не оголошена. Воєнний стан не введено. Рішення про часткову або загальну мобілізацію і про введення воєнного стану приймає президент України і подає це рішення на розгляд Верховної Ради для схвалення або для затвердження. На сьогоднішній день такого рішення немає. Говорять олександрійці і про повістки, які надходять городянам з військового комісаріату. У самому ж військкоматі повідомляють, що оскільки Збройні сили України переведені у вищий ступінь бойової готовності, у військовому комісаріаті розпочалися навчальні збори. Звідси і повістки, які дійсно надсилали. Згідно рішення Ради національної безпеки і оборони України від 2 березня 2014 року, в Збройних силах України проводяться навчальні збори з певної категорії військовозобов'язаних. Ця категорія військовозобов'язаних викликана у військовий комісаріат, і з 3 березня 2014 року з цієї категорії громадян проводяться навчальні збори у військовому комісаріаті. Це ті військовозобов'язані, які надходять на доукомплектування військового комісаріату до штату воєнного часу. Тобто це визначена категорія за тими посадами, які передбачені на військовий час у військовому комісаріаті. І ми проводимо з ними підготовку, щоб вони могли працювати в військовому комісаріаті, якщо, не дай Бог, буде введений воєнний час. Разом з тим продовжуються заходи з планового призову громадян на строкову військову службу. Тому повістки також розносяться призовникам, які підлягають черговому призову на строкову військову службу до внутрішніх військ МВС України. Що ж до тих, хто самостійно йде до військкомату уточнити свої дані, то такі добровольці є і в Олександрії. Черг біля військового комісаріату наші журналісти не помітили. Але починаючи з 2 березня, говорить військовий комісар, люди дійсно почали звертатися до військкомату. Ми цю інформацію про цих людей беремо до відома, записуємо їх до себе, їхні контактні дані, прізвище, ім'я, по батькові, адресу, телефон. І відправляємо, тому що на сьогоднішній день військовий комісаріат нікого не викликає, ніякі списки, ніякі команди не складає і нікуди не відправляє, крім тих військовозобов'язаних, з якими проводяться навчальні збори у військовому комісаріаті. Наразі до Олександрійського військового комісаріату звернулися вже близько 100 олександрійців. Йдуть до військового комісаріату не тільки військовозобов'язані, йдуть вже громадяни, які виключені з військового обліку за віком. Але ми також цю інформацію беремо до відома і складаємо список. Тим, хто хоче звірити свої дані у військкоматі, з собою потрібно мати військовий квиток. Олександрійський військовий комісаріат працює з 8 до 17 години. Обідня перерва триває з 12 до 13 години.